А в одній зі шкіл Рівного виявили збільшення концентрації фенолу та формальдегіду. Про це повідомили місцеві журналісти. Перевищення зафіксували у навчально-виховному комплексі «Колегіум». За словами директора, причина – це фарба на стінах гімнастичної зали. Вміст фенолу в деяких місцях перевищує допустиму норму в 11 разів, формальдегіду – у 2,5 рази. Учні цього колегіуму часто скаржилися на головні болі.